позбутися повністю проблеми майже неможливо. Тобто панацеї не існує? Панацеї не існує. Треба пацієнтам не брехати, треба їм казати правду. Колеги, вітаю! Сьогодні ми в гостях у Романа Олександровича Школьного, клініка Мультимед, місто Київ. Дуже цікава тематика в терапії пігментації. Чи дійсно існують правдиві технології і головне, чи можна досягнути результату з першого разу? Сьогодні саме з такою темою ми поговоримо з Романом Олександровичем. Романе, вітаю! Вітаю вас! Скажіть, будь ласка, Романе, як часто до вас звертаються пацієнти з проблемою пігментації? І чи дійсно можна справитися з цим питанням з першого разу? Пацієнтів досить багато. Я б сказав, іноді це третина від загальної кількості пацієнтів. Тому що з роками у багатьох лікарів склалося досить правильне враження, що це те місце і ті технології, які є адекватними під час лікування, наприклад, такої пігментації, яка називається мелазма. Тому що сама по собі пігментація не є діагнозом, є дуже багато різних видів, і ми можемо сказати, що є різні причини. І тому в деяких випадках людина може побачити дуже такий значущий і гарний результат з першої процедури. В деяких випадках ми маємо сказати пацієнту навіть під час первинної консультації, що позбутися повністю проблеми майже неможливо. І саме чесність є запорукою довгих і адекватних, гарних стосунків із пацієнтом. Треба пацієнтам не брехати, треба їм казати правду. Якщо є пігментація, наприклад, мелазма, на сьогоднішній день вона не лікує, не виліковується, про це пацієнт має почути на першому візиті. Тобто панацеї не існує? Панацеї не існує. Які методики, технології ви використовуєте при терапії лікування пігментації? Здебільшого це поєднання топічної терапії та лазерних процедур. Чому саме поєднання? Тому що у пацієнта має бути якесь домашнє завдання. Пацієнт, який повністю у процесі, він виконує адекватно домашнє завдання. Ну, найбанальніше це наносити сонцезахисні креми, дуже відповідально до цього відноситись. Це вже велика запорука якогось більш-менш адекватного результату на майбутнє. І поєднання лазерних процедур. Якщо на початку своєї лікарської діяльності це була технологія жовтого лазеру, та у деяких випадках, я підкреслюю, в деяких випадках це О2 лазерні шліфування, то на сьогоднішній день ідеальною комбінацією є поєднання трьох методик, саме з апаратних. Це буде жовтий лазер з довжиною хвилі 577 нанометрів, це буде LED-терапія, так. І це буде пікосекундний лазер, тобто холодний лазер. Холодний, тому що швидкий. Ви знаєте, іноді деякі лікарі ще все-таки використовують в своїй практиці таку технологію, як Intensive Pulse Light. Як ви ставитесь до даної технології? І у вас є великий досвід терапії пігментації. Чи використовуєте ви її, щоб ви порекомендували? Що краще? Чи доречно так запитати? От ваш вибір. Знову ж таки, дивлячись, про який вид пігментації і або дисхромії ми говоримо. IPL, він же Intense Pulse Light, досить популярна методика, дуже в багатьох клініках представлена, і тому, звичайно, лікарі використовують те, що в них є. Ну, як ви можете використовувати ту методику, якої у вас немає? Тому, а якщо вона у вас є, і особливо, якщо, як я часто кажу, маркетологи сказали, що це працює, і що це апарат, який здатен видаляти будь-що від зморшок до розтяжок та пігментації, то лікарі починають це вірити і пробують. Чи гарна ця ідея при, наприклад, мелазмі? Не дуже. Чи гарна ця ідея при фотоомолодженні, наприклад, декольте, якщо людина певний час не наносила сонцезахист? Це непогана ідея. Може спрацювати і буде досить непоганий результат. Тому треба дивитися, при якій проблемі
і використовувати ті методики, якими ви володієте найкраще. Я вірю, що є спеціалісти, які можуть майстерно використовувати IPL-технологію, щоб не нашкодити пацієнту. І це нормально. Але якщо ви новачок, то знайте, що IPL не є селективною дією на шкіру. І ви можете нашкодити пацієнту. Тому будьте дуже уважними. Терапія пігментації лазерними технологіями потребує сезонності? Що скажете? Є таке явище в реальному світі, коли пацієнти залишають деякі процедури на зиму. Тоді в мене є абсолютно логічне питання. Що робити тим, в кого зими немає? Якщо ви живете там, де не буває зими, чого ви будете чекати? Тому усе залежить не від сезону, а від того, як буде поводити себе пацієнт. І ні для кого не секрет, що улітку пацієнта більше шансів попасти під пряме сонячне випромінювання. Так? Улітку пацієнта в Україні більше шансів попасти на пляж, ніж у лютому. Правда? І тому, якщо ви під час консультації побачили, що пацієнт не є дисциплінований, не буде наносити сонцезахист так, як ви цього хочете, як лікар. Якщо ви бачите, що пацієнт налаштований поїхати на Мальдіви, навіть у лютому, будьте уважні і зробіть так, щоб деякі процедури, наприклад, абляативні лазерні технології, або, якщо простою мовою, ті процедури, які будуть завершуватися кірочками під час лікування. Зробіть так, щоб вони були за 2-3 тижні до сонця і за 2-3 тижні після сонця. Тоді це буде більш-менш адекватно. Тому що з точки зору меланоцита сезонність вона не грає ніякої ролі. Але якщо цей меланоцит попадає під сонце, а змоделювати це можна як в квітні, так і в березні, так і в вересні, і в лютому, і в серпні, то ви маєте його якось захистити. І якщо ви бачите, що людина не здатна компетентно якось відповідально поставитися до сонцезахисних кремів, ну, не ризикуйте. Тобто тоді так, відкладайте на той час, коли людина каже, так, я буду кілька місяців там взагалі працювати вдома за ноутбуком. Окей, все нормально. Але якщо ви бачите, що це, наприклад, якась там дівчинка-блогер, яка прекрасно розуміє різницю між фізичними і хімічними фільтрами, наносить їх кожні 2 години і ніяк не помиляється у цьому питанні, ви можете тоді розраховувати на те, що ваші процедури будуть безпечними і влітку. І, звичайно, сама по собі процедура також грає певну роль. Наприклад, якщо ми з вами робимо жовтий лазер, і використовуємо саме судинну терапію, то тоді ми не дуже боїмося якихось релапсів тієї ж самої мелазми. Тобто це ті базові процедури, які я взагалі роблю щорічно. Тобто я не маю сезонності у цьому сенсі. Отже, якщо конкретно йде мова про ті лазери, які використовую я особисто, то я роблю зазвичай кілька процедур на жовтому лазері, який є судинним лазером, тобто він надійно прибирає судинний компонент, який традиційно залягає більш глибоко у пігментації, то я роблю кілька процедур, не зважаючи на сезонність. Я можу це зробити влітку, я можу це зробити зимою, мені не принципово. І я не дуже переживаю за пацієнта, навіть якщо він десь якийсь момент забуде поновити сонцезахист. Якщо говорити про пряму дію лазерами, пікосекундним, ербієм, СО2, що у вас є? Саме на пігмент, для того, щоб його або руйнувати, або перегріти, дивлячись того, яку методику ви використовуєте, то ви дійсно можете запитати пацієнта, чи планує він відпустку, чи планує він їхати на сонечко. Якщо все ок, то ви базово, так як в Україні є зима, ви можете запитати пацієнта, чи зручніше йому так підлаштувати процедури, щоб йому було легше. І він тоді скаже, так, мені легше зимою. Окей, це тоді ваш вибір. Але ви підлаштувались під пацієнта, не під сезонність. І якщо ви бачите, що пацієнт абсолютно адекватний і буде виконувати усі ваші рекомендації, я не бачу причини переносити пацієнта. Ви можете робити процедури уже тоді, коли, якщо це липень, ну нехай. Супер. Тобто
Ви не бачите в своїй клініці, що, допустимо, лазерні технології стоять десь в кутку і чекають свого ідеального моменту. Це все сезонно. Я не бачу такої ситуації, коли лазери чекають на свого пацієнта. Угу. Саме через сезонність. Ну, набагато більші корективи принесла війна. Ну, там і клініки чекають, і міста чекають своїх жителів. Це інший. А отак, щоб сезонність сильно впливала на пацієнтопотік, якщо так, то ні, не дуже. Зараз є така традиційна міграція, українці повертаються в Україну на 2-3 тижні, їм треба обов'язково, якщо це жінка, забігти до гінеколога, до стоматолога та до косметолога. І це не важливо, що зараз серпень. Їй треба вирішити свої питання тут і зараз. Тому ні, я не думаю, що є проблема у тому, що лазери будуть стояти у кутку і чекати на свого пацієнта. Якщо лікарі не розуміють технологію, лазер буде стояти у кутку. Якщо лікарі розуміють технологію і розуміють, де вони можуть її використовувати, лазер буде завжди працювати. Тому що саме лікар вирішує, який інструмент використовувати у тому чи іншому випадку. Ви даєте своїм пацієнтам домашні завдання. Чи дотримуються вони цих домашніх завдань? І взагалі терапія пігментації, чи можна... Знаєте, як чарівною паличкою вирішити, пройшовши курс лікування, чи пацієнт завжди тепер буде в тонусі? Я думаю, що первинна консультація є надзвичайно важливою під час початку терапії пігментації. Якщо на первинній консультації ви не дали пацієнту повну інформованість щодо прогнозів, я думаю, ви злукавили. Тобто, якщо пацієнт отримав повну інформацію, то він обов'язково отримає домашнє завдання. Це гарантовано, тому що терапія, наприклад, мелазми, як найбільш поширеною пігментацією, з якою працюю я особисто, вона буде обов'язково включати у собі домашнє завдання. Тобто це будуть певні інгібітори тирозинази, які будуть попереджати появу пігменту у конкретного пацієнта. Це буде, як я вже сказав, сонцезахист. І взагалі, коли ви проводите первинну консультацію, ви знайомитесь з пацієнтом і розумієте, що деякі з них, якби в якій би формі доступній ви їм не пояснили, що треба робити, вони не будуть використовувати ваші рекомендації. Ну, не будуть. Взяти, наприклад, певних чоловіків. Якщо я, як чоловік, не розумію, навіщо мені щось робити, я не буду цього робити, я не буду витрачати на це енергію. І тоді ви дуже обережно даєте рекомендації таким чином, щоб хоча б обов'язкові із них були точно виконані. А додаткові, тобто там 12 етапів вмивання чи там 13 сивороток поочередно, ну, можливо, вони не будуть виконані. То ви хоч не обманюєте себе, знайте, що краще мати чесні стосунки з пацієнтом, ніж один одного обманювати. Він буде обманювати вас, що він виконує ваші рекомендації, ви будете обманювати його, що ви йому даєте якийсь результат. Це дуже погано. Романе, я вам дуже вдячна за відвертість, за правдивість і за чесність. Так насправді має бути. Рекомендація лікаря, вона завжди важлива для пацієнта і домашні завдання в тому числі. Дякую за те, що ви надаєте правдиву інформацію своїм пацієнтам і з кожним днем рухаєтесь далі і не здаєтесь. Дякую. Дякую вам.